Оп, а ми вже повернулися до нашого ефіру. Опа-па, неждано-негадано. Дивіться, важлива тема. Враховуючи пандемію, актуальне питання конкуренції стало. Особливо зараз у мене в руках є індекс конкурентно-спроможності особистості. І автор цього індекса нам сьогодні розкаже про це докладніше. Сергій Миколайович Кваша. Доброго ранку. Давайте я вас повністю представлю. Ви є проректором Національного університету біоресурсів і природокористування України з навчально-виховної роботи. Так, давайте поговоримо все ж таки про індекс конкурентно-спроможності особистості. Розкажіть докладніше. Ну, власне, я як вчений, відомий своїми публікаціями з конкурентоспроможності, вже понад 15 років вони є десь в мережі наукових доробків, і там вперше я виділив 5 рівнів. Перший рівень – це конкуренція між товарами і послугами. Другий рівень – конкурентоспроможність підприємств, організацій, установ. Потім йдуть галузі, національна економіка. І найвищий рівень конкурентоспроможності – це Давос, визначає глобальний індекс конкурентоспроможності окремих країн. За цим показником у 2019 році Україна опустилася, посіла 85-те місце із 137 країн, які у цьому рейтингу знаходяться. По суті, ну, недостойне місце, якщо... А чому ви так низько впали? Там є 12 стовпів, за якими оцінюється ринок, наприклад, товарів. Як ми оцінюємо ринок товарів в цій країні по відношенню до кількості населення, купівельної спроможності? Є показники, які характеризують розвиток освіти. І от по освіті в нас кількість охоплених молодих людей в віці 18-23 роки освітою у нас 15 місце в світі. Найкращий показник. Тобто я веду до чого, що ось ми можемо конкурувати товарами. Ви приходите в магазин, бачите ціну, якість. Так. Ми маємо конкурувати послугами освітніми чи транспортними, будь-якими також. Ви маєте можливість обирати таксі краще, швидкісне чи, можливо, дешевше. От коли ми це все аналізуємо, там немає конкурентоспроможності людини, особистості. І от в мене під час минулого 2020 року, на кінець з'явилося трохи часу, десь півроку я працював, від початку ідеї формування структури цієї монографії до її публікації. Я знайшов своїх колег, які підтримували мене в цьому починанні, як рецензенти, відомі люди з університету Шевченка, економічного університету Вадима Гетьмана, ректор Поліського університету. І це вже на фінальному етапі, коли ця думка була сформована, бо вони подивилися, в чому ж ідея. Ідея в тому, що на будь-якому етапі зрізі життя людини можна оцінити середовище, в якому він побував. Так. Ну, наприклад, ви в моносередовищі. Людина працює в медицині, і все життя може бути людина у цьому середовищі, але ж вона набуває певних якісних характеристик і зростає в кар'єрі. Нам важливо ж оцінити. Підвищується її конкурентність. Конкурентоспроможність. Конкурентоспроможність. А якщо ця людина побувала в освіті, наприклад, і ще військовий, тобто військовий медик. Так. А якщо людина ще побувала і є спортсменом. І от там 12 таких показників, які, по суті, розкривають сутність людини. Ну, очевидно, що досягнути найвищих показників – це може людина в зрілому віці, коли вже вона змогла набратися у різних середовищах своїх успіхів. І тоді от визначається там показник, у кого є більше 8000 балів. Нічого, це унікальна людина. Слухайте, але це значить, що людина може бути фахівцем у різних галузях? Так. І чим більше вона фахівець у різних галузях, тим більше вона конкурентно спроможна? Ну, безперечно, що тут є перевага людини. Чому? Вона може порівнювати середовище, в яких вона була, і також зростати. Людина... Або змінювати. Змінювати самому. У неї є право вибору. Дивіться, в чому тут особливість? Ми маємо також дати відповідь і президенту України, що він говорить, в Україні немає висококваліфікованих людей. От навіть за цими індексами ми можемо знайти в нашому оточенні людей, які достойні представляти інтереси, ну, суспільства в органах державного управління, в центральних органах виконавчої влади. Світ обирає президента в 78 років в окремих країнах. Так. І ми розуміємо, що як в 78 років людина дієздатна, правоздатна, інтелектуальна, з пам'яті вона може управляти такою величезною країною. Очевидно, що є для цього певні підстави.
конкурентноспроможність цієї людини. Так, я просто, мені насправді це дуже цікаво, тому що мене завжди хвилювало питання, як вибирають, наприклад, на роботу беруть того чи іншого. І я от зараз гортаю, я розумію, що у вас тут дуже цікаві категорії, такі як бали статусу особи, коефіцієнти підсилення політика, коефіцієнти посад особи. І слухайте, бали статусу особи. Ну, тобто, якщо я правильно розумію, то протягом усього життя, де людина побувала, то з цих цифр можна скласти певну цифру, яка вже буде говорити про те, наскільки ти конкурентно спроможний на ринку праці, наприклад. Ну, абсолютно. Тобто, навіть якщо людина має основне місце роботи продовж свого життя, але разом з тим вона має бажання займатися спортом. І там навіть ця характеристика людини підсилюється. Тобто, ми говоримо, що людина має волю. Так. Має волю займатися, наприклад, спортом, має волю ходити в творчий колектив. Ще є дуже цікаве там питання по подорожах. Тобто, якщо людина подорожує і не ставить за мету побувати, наприклад, на Бурж-Халіфа, на якомусь там 500-му метрі, то вона не має конкуренції, вона не конкурує, вона боїться. Нам цікаві люди, які вміють плавати, які катаються на коньках. То амбіційні і сміливі, так? Це люди, це не вроджені здібності, це набуваються такі здібності людини. І чим більше людина має таких характеристик, тим більше вона конкурентніша і вона мобільніша в житті. Пане Сергію, але ось ця методика, для кого вона створена? Для підприємств, які, наприклад, обирають фахівця до себе, так? Чи посадовця? Хто взагалі користується цією методикою? Мені здається, що в першу чергу це для головного управління державної служби. Головної служби України – це публічне управління для того, щоб рекомендувати людей на посади, дуже важливі посади в державі. Так. То мінімум формат попередньої історії кар'єрного зростання був побудований на певних етапах послідовного зростання. У нас є прикрі випадки, коли люди займають високі посади, це там друга чи третій запис в книжці. Так. І ми не розкриваємо, навіть людина пише особистий листок, і там немає багатьох фактів, які можуть бути цікаві для такої посади. От така брошура змусить людину розкритися повністю. А ви одружений чи не одружений? Якщо ви одружений, скільки у вас дітей? І це все враховано. Якщо ви маєте будинок, найману квартиру, так? Якщо ви, ну, тобто, там дуже цікаво. Усі ці фактори тут є. Так, да, подивись, тут я тобі серйозно кажу, багато дуже категорій, і це, знаєте, це виходить свого роду таке певне ЗНО. Коли ти пишеш, ну, там, за певною категорією, тебе оцінюють, і фінальна сума – це вже є певною твоєю рекомендацією. Так, ви сказали ЗНО, це абревіатура дуже важлива для освіти, яку я представляю. І тут можна теж говорити про конкурентоспроможність. Так, якщо ми візьмемо, наприклад, там є послуга, то це освітянська послуга. Університети, школи конкурують, коледжі фахові конкурують послугами. Так. Навіть людина, яка надає таку послугу, як репетитор, він теж конкурує з подібними собі. Так, так. В умовах пандемії легко можна знайти репетитора із якоїсь районного центру. Так, який може дистанційно дати хороше якісне знання. І це конкуренція, ціна і якість освіти. Коли говоримо про конкурентну спроможність університетів, як закладів вищої освіти, то безперечно це зовсім інший рівень конкурентоспроможності. Ми повинні розуміти, що існують в світі, напевно, біля десятка вже різноманітних рейтингів університетів. Від шанхайського, QS рейтинги. У нас в Україні є рейтинг освіта 200. І дивіться, з яку мету ви ставите. Тобто можна знайти такий індикатор, з якого зробити, наприклад, будь-яку компанію успішним. Написати, а взагалі, які ви хвилі працюєте, і більше ніхто в цей рейтинг не може попасти. А взагалі, от ви ж, так, як йому потрапити, ну, взагалі, як отримати ліцензію? Для цього ж має там бути набір якихось, взагалі, він має бути на якомусь високому рівні, так, щоб отримати, хто це перевіряє взагалі, і які знання там надаються, так, хто оцінює? Ну, дивіться, тут є вибудована система, вже впродовж багатьох років в Україні, ну, хороша система. По-перше, ну, якщо місця державного замовлення, Кабінет міністрів затверджує розподіл місць державного замовлення за галузями і за спеціальностями. Так він є об'єктивний, бо це Кабінет міністрів за поданням профільних міністерств формує, що, наприклад, в державі потрібно інженерів там 7 тисяч. Тобто в якійсь галузі не вистачає фахівців, і вони роблять, виходячи з цього, державне замовлення. Міністерство замовляє, наприклад. Так. Потім зводяться, це загальний обсяг, ділиться на університети існуючі. Ну, от ми, Національний університет біоресурсів і природокористування, можемо вважати, що ми теж поліпрофільний.
Чому? Тому що у нас на сьогодні ми посідаємо разом з університетом Шевченка, авіаційним університетом і з Ужгородським університетом друге місце за кількістю галузей, відкритих для освітнього процесу. У нас їх 22 із 29. Це означає, що ми можемо надавати послуги як університет наук про життя у різному спектрі, від педагогіки до 29 галузі міжнародні відносини. Це дає перевагу в тому, що отримавши бажання навчатися за державні кошти на одній спеціальності, ви маєте можливість також отримати для себе другу спеціальність вже за кошти. Ну, тобто ви стали юристом. Так. Але вважаєте, що вам юридичної освіти мало, наприклад, для земельної реформи. Вам треба стати ще землевпорядником. Угу. Тобто ви там отримуєте базу. І можна додатково ще довчитися. І це перевага нашого університету, бо безперечно, що є перевага великих університетів. Тобто ми говоримо про те, що є класика масштабу університету. Якщо університет має багаторічну історію, 100 років, так, то це сталі університети, безперечно, сталі. Безперечно, звісно. Є цікава праця Джеймса Колінза «Від хорошого до великого». Так, і він говорить про те, що а як збереглися величезні компанії в світі? Макдональдс, понад 100 років. Так. Як вони зберігаються, що вони не ламаються, реформи всі, споживання міняється? Тільки менеджмент, тільки управління. Управління, так. Ну і взагалі-то позитивний імідж вже, це так, ну це ми знаємо, що коли компанія вже працює дуже-дуже багато років, дійсно їй довіряють. Так. Я хотів, Сергій Миколайович, запитати, ви як проректор з виховної роботи, скажіть, індекс впроваджуєте зі своїми студентами? Це вам допомагає якось простіше оцінювати, хто буде в топі, а кому ще треба підвчитися? Ну, у нас існує рейтинг викладачів, він уже понад 20 років, це понад 170 показників, за якими оцінюється діяльність науково-педагогічного працівника, яка потім впливає на заробітну плату. Ага. На заробітну плату. Я вибачаю, Сергій Миколаївич, а ці 179 показників – це виключно наукова історія, чи це і соціалізація, весь спектр, життя? Весь спектр діяльності викладача. Від того, що він є педагог, викладає, є лектором, до того, що він є науковцем, публікується, до того, що він є вихователем, до того, що він є особистість, яка займається спортом чи культурологічною діяльністю. Навіть усе допомагає. Якщо ти займаєшся спортом, ти вже кращий. Вже так, ти вже чемпіон. А для студентів існує рейтинг, який пов'язаний із нарахуванням стипендій. Тобто 90 балів займає освітня діяльність, тобто успішність здачі екзаменів, а 10% – це є його успішність в багатьох різних заходах. Ну, тобто, також і конференції, участь, переможці олімпіади, культурологічна, спортивна, будь-яка інша діяльність там враховується також. Слухайте, де ви були раніше? Просто я пам'ятаю, коли я вчився, ну, у нас була стандартна система оцінки. Тобто ми, звісно, приймали участь, там, брали участь у концертах, але ж вони не сильно то й впливали на загальні показники. Я розумію, що рейтинг досить серйозний. З 2016 року є постанова Кабінету міністрів, яка вводить нову систему нарахування стипендій. Якщо раніше стипендії отримали приблизно 65% студентів будь-якого університету, то на сьогодні 45%. Не більше. І стипендія збільшилась 1330 гривень в місяць для студентів, які навчаються. Ну, хорошо, але для відмінників там 1600, для окремих спеціальностей є навіть 2500 для технічних. Це найвища стипендія. Тому вступайте 2500, до НУБІПу. Вступайте до НУБІПу. Підемо на другу вишку. Але підвищуйте свою конкуренцію для того, щоб отримувати таку стипендію. І ще хотіла вас запитати з приводу конкуренції на ринку економічному та торгівельному в Україні. В яких галузях взагалі у нас здорова конкуренція, ви можете сказати, так, економічних галузях, в яких ні? Ну, я, по суті, все своє таке професійне життя зв'язане з аграрним сектором. Так. Можу сказати, що, по суті, конкуренції, яка призводила до банкрутства або поглинання, ну, немає такої ситуації. Є тільки, ну, захоплення, що можна вважати чисто юридичним процесом. Але говорити про конкуренцію, яка пов'язана із ціною, вартістю, кількістю, такої конкуренції в більшості галузей в Україні ще немає. Ну, ми говоримо в порівнянні, наприклад, до американської конкуренції чи конкуренції в країнах Європейського Союзу. Тут є етап еволюційного зростання наших багатьох підприємств. Вони зростають еволюційно і вони не наражаються на серйозний опір з боку суперників. Чому? Тому що виникли монополії. Великі конкуренції, які мають можливість домінувати. Інколи це є змови із партнерами на ринках тих чи інших послуг. Тому тут є ще етап росту. Ясно, що держава повинна
антимонопольний комітет впливати на таку ситуацію, коли формується кілька великих компаній, які диктують ту чи іншу політику. Якщо вона не стосується продовольчої теми, там можна десь інколи закривати очі. Але продовольча тема – це дуже така складна і непроста тема. Там треба особливий контроль, бо люди мають споживати різноманітну їжу. Ну, дійсно, ми маємо мати вибір, тому що зараз дійсно є таке, що ти приходиш до супермаркету, так, і у тебе там нібито і вибір є, але у деяких там супермаркетах постійно одна й та сама марка якась. Зразу можна зрозуміти, так, що продають тільки конкретний якийсь продукт, так? Ну, ви подивіться, наскільки насиченість на ринку. Ви виберіть собі якийсь молочний продукт. Так, сир або масло тварини. Там десятки компаній представлені. І ви, якщо не знаєте специфіки, як виробляється ця продукція, то ви там тим дрібним кодом не завжди шрифтом його прочитаєте. Тому треба бути обізнаним у цьому середовищі. Ми готовимо хороших фахівців, аграрний сектор процвітає. Ми маємо 40% валового внутрішнього продукту, і це наші випускники. Сергій Миколаївич, давайте на завершення. Топ-3 інсайти з цього індексу. Як він допомагає? Ну, по-перше, індекс робить самооцінку людини на будь-якому етапі. Це дуже важливо, що ми, подивившись на ці індекси, можемо в 40 років, 50, 60 навіть сказати, що ми ще можемо. Я вчора вітав одного нашого колегу, 94 роки, видатна людина в Україні, повна пам'ять і логіка. Так? І ми можемо навіть собі в 60 років сказати, що дивіться, ще 30 років в мене може бути запасу, а я ще не все в житті зробив. Я не побував ще там. Ще скільки років, щоб підвищити свій індекс, так? Власний індекс. Далі, ми можемо сказати про те, що в мене є конкуренти. Другий висновок, про який ви говорите. У мене є конкуренти, і я ще щось не встиг зробити по відношенню до них. А де ж я був тоді, коли вони були? Я маю передати ці навички і знання своїм дітям або колегам. Або це ж може бути самомотивація. Якщо, ну, в мене є конкуренти, вони що зробили, я цього не зробив, у мене є час це зробити, і треба їх перевершити. Божесть. Ну, і третє, це, звичайно, для Кабінету міністрів. Ми говоримо про те, що таке індексування широке в аудиторії людей може дати можливість обирати людей для управління. На будь-якому рівні, районному, обласному. Щоб не було так, як у нас зазвичай. Так, що настали, прийшли вибори, а немає за кого голосувати. І голосувати нема за кого. Сват, брат і кум. Шановні, хочеться сказати просто на всю Україну, що можновладці, давайте ви нас уже дійсно почуєте, ви не будете про нас забувати і будемо якось уже на високі посади в Україні, на керівні посади будемо назначати за правильною формулою, тому що щоб у нас були професіонали. Я вам, шановні, нагадую, що у нас у студії був Сергій Миколайович Кваша, проректор з виховної роботи Національного університету біоресурсів і природокористування. Ми сьогодні поговорили про індекс конкурентноспроможності особистості.